У столиці презентували документальну стрічку «Міф». Вона розповідає про життя і трагічну загибель на фронті зірки європейських оперних сцен Василя Сліпака. Після майже 20 років блискучої кар'єри у Франції видатний артист поїхав добровольцем на Донбас і загинув від кулі снайпера 29 червня 2016 року поблизу Дебальцевого. Подробиці в матеріалі Ольги Клюєвої. Чому ніхто не зупинив його, не відмовив від поїздки на війну, не переконав, що на світових сценах він міг би зробити для України набагато більше? Ці запитання режисери ставили героям фільму, колегам Василя Сліпака у Франції, його близьким в Україні. Він дуже важко переживав, що він не зміг бути на Майдані. Він рвався сюди душею. Вперше поїхав на фронт як волонтер. І далі він вже не міг поїхати з фронту. Для нього це був свідомий вибір – захистити державу. Його позивний міф, наче пророцтво. Василь Сліпак справді став легендою, символом патріотизму і самопожертви. В картині автори намагаються збагнути, як ні світова слава, ні багатотисячні контракти, чи просто інстинкт самозбереження не зупинили видатного співака від наміру воювати за Україну. Люди, яких він знав, вони загинули. І це найбільше, напевно, його мотивувало, щоб їхати на фронт. Режисери фільму говорять, найважчим було не ідеалізувати Василя Сліпака, а показати таким, як є. Головне – не брехати собі. Такими були його останні слова перед виїздом на фронт. Через те, що він був артистом, його історія дуже близька всім людям, які займаються мистецтвом. Через те, що Василь був добровольцем, а загалом він був просто людиною, дуже доброю людиною, тому ця історія близька всім людям. Ця вражаюча історія героїзму настільки зворушлива, що примушує плакати не лише глядачів. Сам режисер фільму ледь стримує сльози. Я співпереживав як глядач. І мені от хотілося вийти з залу, тому що я розумію, що я досидіти, мені буде важко там настільки, ну, от щемило десь всередині. Спектатор Сантерпель! Агрофрака! На прем'єрі фільму «Аншлаг» в обох залах кінотеатру показ розпочинається з хвилини мовчання. Крім самого Василя Сліпака, сьогодні немає в живих ще трьох його побратимів, які знялися у стрічці. Усі вони загинули. Усі вони були добровольцями. Ольга Клюєва, Євген Покальчук. Новини, телеканал «Інтер».